Отже, 72 роки минуло з дня перемоги над нацистськими окупантами. До цієї дати у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відбулись урочисті заходи для учасників бойових дій. Формат заходу трохи незвичний. Організатори запросили три бойові покоління. Сьогодні святкують учасники АТО, воїни-інтернаціоналісти та ветерани Другої світової війни. В минулому році були побоювання, і мене всі жахали тим, що можуть бути якісь конфлікти. І я вам скажу, що в минулому році впевнилися, що конфліктів не те, що немає, стільки добрих слов, які вони, різні бойові покоління, сказали на адресу один одного, я, можна сказати, ніде не чула. Урізноманітнили програму святкового концерту традиційні бойові 100 грам та польова каша. Сделали правильно, это объединение старого поколения. Я уже фотографировался участниками АТО. Эти мероприятия надо продолжать. Я хотел бы поздравить всех ветеранов Великої Вітчизняної війни від імені військовослужбовців 299-ї бригади тактичної авіації, побажати їм міцного здоров'я, довгих літ житті і успіхів у житті. Наші отці, діди, браття, старші, младші, наші синов'я і діти – все це переплетено одною ціллю – защитою своєї родини. В даний момент це защита нашої цілісності, нашої України. Юрій Степанець – учасник АТО, добровільно пішов боронити Україну, захищав Донецький аеропорт, а його дідусь – учасник бойових дій Другої світової війни. Нині Юрій Степанець – заступник Миколаївського міського голови. Мій дідусь воював, дідусь – отець моєї матері. На жаль, він рано дуже умер, але я його пам'ятаю. И брал меня на парады постоянно. Мне очень нравилось сидеть на парады, когда проводились ко Дню Победы. Там. Да, вот мой дед воевал. З нагоди свята близько 100 гостей заходу відзначили грамотами та подяками. Продовжились урочистості виступами творчих колективів. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.